14 по 23 березня на запрошення мера Йокогами одеська делегація відвідала Японію. Побратимські відносини єднають Одесу та Йокогаму майже вже 58 років. І цей зв'язок долає тисячі кілометрів. Дружна пошила особливо відчувається у лиху годину. З перших днів повномасштабного вторгнення з Японії в Одесу надходить гуманітарна допомога, за яку ми безмежно вдячні. Також я вдячний Йокогамі за взяті на себе витрати з організації поїздки та проживання. Я спеціально роблю на цьому акцент, адже з бюджету міста на цей візит не було витрачено жодної копійки. Відрядження було цікавим та корисним, особливо з точки зору розвитку та післявоєнного відновлення інфраструктури Одеси, а також залучення інвестицій у місто. За результатами поїздки підготовлено невеликий звіт, який я хочу вам представити. В рамках візиту проведення зустріч з мером Йокогами паном Такихаро Яманака обговорили питання майбутньої співпраці, а також передали в дар Йокогамі туристичний символ Одеси. Ця скульптура є лише незначним знаком вдячності за всебічну допомогу. Найближчим часом ми будемо вирішувати питання відправки якоря серця з Одеси в Японію без залучення бюджетних коштів. За результатами нашої зустрічі був укладений меморандум про взаєморозуміння щодо технічного та технологічного співробітництва в галузі сталого розвитку. В рамках даного документу Йокогама надаватиме технічну підтримку у відновленні та розбудові критичної інфраструктури Одеси із залученням Державного японського агентства міжнародного співробітництва JICA. Це одне з найпотужніших світових агентств, яке вже реалізує в Україні низку проєктів про оновлення критичної інфраструктури. Ми зустрілись з президентом агентства, який запевнив нас у готовності реалізувати великі інфраструктурні проєкти в Одесі. Також ми дали перелік актуальних потреб міста, серед яких газові генератори, газопоршневі установки високої потужності від 2 МВт. Це дозволить нам забезпечити енергетичну безпеку та своєчасну подачу тепла для близько 300 тисяч мешканців. Японці з великою повагою ставляться до українців та всебічно підтримують нашу країну в боротьбі з окупантами. На зустрічі з головою міської ради та головами фракції міської ради проінформував японську сторону щодо ситуації в Одесі. Нашу делегацію також вітали депутати міської ради Йокогами. Вони в черговий раз засудили вторгнення Росії в Україну та виступили з вимогою викоренити застосування сили в міжнародних конфліктах. Передав від одеситів слова подяки міській владі та всім жителям міста побратимі Йокогама за підтримку та солідарність у важкі для України часи. Наступними днями з метою обміну досвідом колеги з Йокогами організували низку зустрічей та відвідувань інфраструктурних об'єктів. Корисним стало відвідування водоочисної станції Йокогами. Зокрема, нас цікавить місцевий досвід водопостачання та водовідведення. Нагадаю, влітку 2022 року Одеса отримала від Йокогами 33 портативні системи очищення води, завдяки яким наше місто отримало додаткові потужності для забезпечення населення питною водою в надзвичайних умовах. Ці системи нам передала компанія GFI Engineering Corporation, яка займається системою водопостачання, водовідведення, а також проєктуванням об'єктів у сфері важкої промисловості та енергетики, керуванням електромережами та переробленням відходів. На зустрічі з керівництвом компанії, крім іншого, говорили питання будівництва в Одесі сміттєпереробного заводу. Як ви це знаєте, ми довгий час про це говоримо, що це в Одесі має з'явитися сміттєпереробний завод. Тому для нас питання було особливе. Для розуміння, ми не розглядаємо даний завод суто з точки утилізації та переробки сміття. Наша основна мета – це генерація електроенергії всередині міста. Адже це дозволить нам утримувати критичну структуру при будь-якій аварії чи надзвичайній ситуації. Під час нещодавних блокаутів ми всі зрозуміли, що це питання є найбільш актуальним. І для цього, в тому числі, була розроблена та частково реалізована програма енергобезпеки міста. Навіть я скажу, щоб нам потім не робили зауваження. Це концепція енергозабезпечення міста. Дана компанія має досвід будівництва багатофункціональних сміттєпереробних заводів. Зокрема, аналогічний об'єкт було побудовано у Литві.
Його можливості включають в себе переробку сміття, виробництво електроенергії та теплопостачання. З урахуванням наших реалій, такі об'єктні інфраструктури є дійсно найважливим. Тож маємо наміри застосувати цей досвід в Одесі. Ще раз хочу підкреслити. Сміттєробний завод, на нашу думку, має включати виконувати три завдання. Це сміттєпереробка, сміттєспалювання, це виробництво електроенергії і теплової енергії. Щороку в Йокогамі спалюється близько 870 тисяч тонн відходів. Відвідувалось колегам один із чотирьох сміттєспалювальних заводів Цурумі та муніципальний центр переробки Мула. От ви бачите ці такі конструкції. Це окремо ми спеціалістам вже показали, розповіли, що це таке. Не буду сьогодні займати ваш час, але це дуже цікавий досвід. Ознайомилися з принципом роботи та перспективами впровадження в Одесі новітніх енергоефективних технологій в галузі перероблення відходів. Також проведення зустріч із представниками компанії Sansei Corporation. Ця компанія займається виробництвом мобільних контейнерів із медичним устаткуванням. Простіше кажучи, модульних лікарень. Вони актуальні для оперативного надання медичної та екстреної допомоги, особливо для потреб військових медиків. Ви бачите на екрані зараз ці контейнери мобільні. Наприклад, в цьому контейнері встановлений томограф, який може мобільно пересуватись і оказувати допомогу в тих містах, районах, де це потрібно. Нами досягнута домовленість про передачу Одесі модульного шпиталю, який буде мати сучасний мамограф, рентген, апарат УЗІ та віброгастроскоп. Поки цей шпиталь буде готуватися, певне передає нам автономний модульний комп'ютерний томограф, очікуємо його в Одесі вже за 2-3 місяці. Йокогама, крім іншого, надала прихисток громадянам України в рамках проєкту першої леді Олени Зеленської «Українська книжкова паличка». Передали кафе «Друзі» – це простір для українців в Японії, україномовну літературу для дітей. Під час зустрічі з надзвичайним повноваженим послом України в Японії паном Сергієм Корсунським обговорено питання співробітництва Одеси з японськими партнерами, що представляють як муніципальний, так і приватний сектор. Проведені переговори з представниками ЮСА – Альянсу урбаністичних рішень міста Йокогама та провідних японських компаній, співробітництво, з якими може позитивним чином вплинути на розвиток Одеси. Я щиро вдячний за дійсно важливий досвід, а також за ставлення до Одеси та потужну підтримку, яку надає нам Йокогама. Ми розуміємо, що вже сьогодні в Україні йде змагання за залучення інвестицій післявоєнне відновлення. І в цьому контексті наша задача – своєчасно налагодити конструктивний діалог з нашими партнерами та друзями, а також розвивати вже існуюче співробітництво.